Сьогодні 16 серпня, день народження мого рідного брата Артура, і це незвичайний день, а особливо сьогодні, тому що те, що з ним трапилось, не побажаєш нікому. Я навіть би сказав би сьогодні щось на межі між сльозами та радістю. Я зараз не здохну. Не дивлячись ні на що, я хочу сьогодні зробити цей день для Артура незабутнім, щоб він просто був емоційно піднятий, не зважаючи на всі лихі часи і те, що зараз коїться. І я зроблю все можливе для цього. Обов'язково подивись це відео від початку до самого кінця, щоб дізнатися, що трапилось з Артуром. І чому саме цей день Артур вимушений просто лежати під капельницями та проводити цей день під наглядом досвідчених лікарів. З приводу Артура, чи можливо? Ще не можна, ми проводимо діагностику. На межі смерті було багато разів. Життя – це магія. Артур колись хотів мене зарізати. Микита не поздравив, ніяк не привітав. Артурчик, з днем народження тебе! Поки є час, я тут, я можу всіх вас пролайкати. І перш ніж я зараз піду до Артура в лікарню, я хочу розповісти всю правду про Артура, розкрити всі таємниці, навіть ті, які його рідна мати не знає, і я думаю, це буде дуже цікаво, тому що сьогодні Артур буде повністю відкритий для нас всіх. Щоб ви розуміли, Артур як ілюзіоніст розпочав з 6 років, це не жарт, з 6 років у Артура вже була своя колода карт, і він вже робив магію, яку просто неможливо було повірити. Вже незабаром, десь в 2018-2019 році, Артур поїхав в Санкт-Петербург та в Москву та виграв змагання міжнародного рівня і зайняв перше місце серед інших ілюзіоністів. І щоб ви розуміли, там був Френц Херарі, це дуже відомий ілюзіоніст на увесь світ, де він зареспектував Артуру та подарував йому особисто ключ від його палацу, де запросив його на контракт в Макао працювати на нього та, ну, блін, мені здається, це була мрія кожного ілюзіоніста, але Артур обрав Magic Five, який потім розпався. Артур, ладно, жартую, я б також не покинув свою сім'ю, бо сім'я – це головне. Анде дас йоль, анде дорен йоль. Ви не зрозуміли. Ще раз. Головне – це сім'я. Блін, якщо чесно, навіть не кладається у голові, що ми зараз будемо зустрічати Артурний день народження в лікарні. Ну, блін, це взагалі нікому не побажаєш, щоб, типу, зустрічати день народження так. Мені в реєстратурі сказали, що це 205-й кабінет. Ось вже за цими дверима буде Артур, і я хочу просто вже, ну, я навіть не уявляю, яка у нього буде реакція на те, що ого, тут прийшли його привітати. Бо він загріто, нікого не чекає. Доброго дня, а з приводу Артура, чи можливо? Ще не можна, ми проводимо діагностику. Підійдіть через 15. Через 15, добре, дякую, вибачте. Я чогось уявляв, що це буде трохи інакше. Ну, типу, що це буде, ей, Артур, що ти, голова? Ні, це не так. Ну добре, очікуємо 15 хвилин. Я навіть не встиг його побачити, я тільки побачив лікаря і все. Я навіть не знаю, в якому він стані і в якому він настрій. Тому що на телефон він не відповідає, на смски все пише, все ок, ну типу. Я знаю, Артур не все ок, він завжди на все каже ок. Лайкос, якщо ти такий же впертий, що ти завжди кажеш, що все ок, а в душі у тебе реальна херня. Ну що, друзі, офіційно 15 хвилин пройшло, плюс я бачив, як вже виходив лікар, тому я, в принципі, з чистою душею можу вже туди зайти і привітати Артура. Єдине, що трохи, ну, сумніваюся в тому, що наскільки це доречно, блін, я йду без подарунків, без кульок повітряних і так далі, і відчуваю себе трохи хірово. Але мені дуже цікаво, як там зараз Артур, як він виглядає. Постукаємо. О, він там не один. Добрий вечір. Артур, ми вирішили тебе все ж таки прийти і привітати з днем народження. Привіт. Та я ж казав, що я буду в інший день. Тобі навіть кулачок, не, мабуть, не можна дати, бо ти права рука зайнята. Доброго дня. Ти що, прикалуєшся? Я зараз, блін, здохну. Ну, така весела нота у нас з дня народження, але все одно, Артур, щоб там не було, я вирішив зняти ролик про твій день. Тому сьогодні, в честь твого дня народження, я зроблю так, що всі дізнаються всі твої секрети, а не тільки секрети фокусів. Що, ти можеш розмовляти? Так, тобі ок би? Говорити.
Ну що, Артур, вставай. Ну, ти трохи лівіше, будь ласка. Тут ціла система, як це зробити? Ти ж чесно, мені завжди це, ну, прям моторошно було, коли у тебе голка в руці, і при цьому всьому ти ще якось рухаєшся. У мене ж мурашки по спині. Якщо також їх відчув, будь ласка, постав вподобайку. Так, ти готовий? Давай. Дивись. Все, добрий вечір. Зараз ти охренієш. І так, перший. З днем рождения, всего самого лучшего, всего самого найкращого, там, гоняй на Теслі, обережненько. Знаю, що на Теслі, і тут не знаю, що сказати. Більше лайків, більше переглядів, більше коментів. Let's go. Життя твоє магія. Все дуже круто. Це прям вподобайка особиста, тому що я на ньому ріс, а він навіть не, ну, мабуть, він знав, що, ну, на ньому більшість хто ріс, але я точно. Тобто ти ніби гриби, а він субстрат. Дякую тобі, Ваню, велике, сподобайка. Так, казав, ганяй на Теслі, а не лисого. Угу. Артурчик, з днем народження тебе! Радий вітати! Усього тобі найкращого! Стисло, коротко і зрозуміло. Лузан чи круасанчик? А, мало, до речі, хто знає, але Лузан колись робив комедійні скетчі та деякі сценарії для Magic Five. Це було тоді, реально було смішно. Так, Артур, найголовніше питання, яке, ну, в принципі, бентежить кожного глядача, який зараз дивиться це відео. А як ти сюди потрапив, і чи правда, що у тебе була мить, коли ти був реально на межі фатальної зустрічі з потойбічним життям, називаємо це так. Я не можу просто навіть сказати це напряму перед своїм братом. На межі смерті було багато разів. Шлях Артура як блогера. Щоб ви розуміли, Артур у нас займав таку посаду як реквізитор. Він особисто створював всі челенджі, машини для челенджів, всі ці споруди. Наприклад, з цього ролику він називався «Вибері правильну вірьовку». Всі ці такі штуки створював Артур особисто, всі ці інженерні властивості були тільки у Артура в голові. Ніхто так не міг робити, як він. І я хочу сказати, що і навіть коли щось Артур помилявся, то це було дуже смішно, і це тільки створювало наш челендж ще цікавішим. Щоб ви розуміли, під авторством Артура вийшли отакі, такі, і ще безліч інших роликів, де Артур був інженером всього, що ви там бачите, ще до того, як ми могли собі дозволити найняти якихось реквізиторів чи адміністраторів, які нам допомагали все це будувати. Всі пастки, які будувалися для ролику «Гра в кальмара», це все робив Артур своїми руками, та під його доглядом створювалось просто неймовірні речі, які можна було б використовувати в зйомках фільму. Тому Артуру треба бути дуже сильно вдячним, і я сьогодні це не один раз повторю. Будь ласка, привітайте Артура з днем народження, він на це заслуговує. Я дуже його шаную як людину та люблю як брата. І я впевнений, що кожен з вас також має мінімальний відсоток вдячності Артуру за те, що він подарував частину свого життя для вашого дитинства і для ваших емоцій. Йо, собаки, я Наруто Узумаки. Ти взагалі нормальний? В мене все круто, я все-таки Наруто. Який же ти бовдур. Я чув, ти з Сакурою не зійшовся. Що трапилось? Вона на Хрещатику сказала, що її чоловік повинен заробляти понад 50 тисяч гривень на місяць. Я її не потягну. На Хрещатику? Так, Саски, це у центрі. Без тебе нашу деревню Коноху перейменували на селище січових стрільців.
Декомунізація, да тебе йо! Ти знаєш, мені все рівно. За те, що я не робив, мене просто не приймуть назад каноху. Тут селище з сичових стрільців. Може, декілька ударів приведуть тебе до тями? Наруто! Саске! Наруто! Слот-Сіті! Що? Слот-Сіті! Не зрозумів! Кажу, в тебе є шанс повернутись в наше село! Я вже втратив дачу. Цього вже не станеться. Ти ніколи не повинен здаватися. Шанс є завжди. Ну і де той шанс? Шанс. Там, де ти. Слот-Сіті. А знаєш, мабуть, я спробую цей Слот-Сіті. Да тебе йо, мать твою. Артур, прийшов момент крінжу. Я б назвав би Cringe Time Questions. Давай, пух, пух. Додумався. Да. Хорош, молодець. Хочу, щоб ти всім розповів, що ти робив за шторами. Що ти робив за шторами? Ну так. Та цей момент крінжовий в ванні, який я не можу досі забути. Мені вже 33. Я за все своє життя не можу це забути ніколи. Все просто. Всі діти не люблять, коли їх ругають. Мене ругали та ставили у вугол. Я, знаючи, що я малий, і я безсильний, і я нічого не зможу зробити, в мене була одна ідея, яку я відтворив у життя, яка мені надала змогу, щоб мене більше в угол не ставили. Це просто серити там. І коли мене ставили в угол, я там сер для того, щоб мене тоді більше не ставили. Бо малий я якби нічого не зроблю, а насерити вони розуміють. Ага, поставимо в угол, він насерить. Але далі пішло дедалі крутіше. Я з Дімою у ванні, ми плаваємо. Так ти скажи, скільки років, бо зараз дуже дивно виглядає. Да, скажи, да, скільки це, років було. Це коли ми були малі, ну десь років 3 назад. Коротше, Артуру тоді було десь, мабуть, роки 4 або 5, ні. Тобі було десь 3? Десь 3 роки, але в 3 роки... 3 роки, а стільки серив? Я в 3 роки розумів, що я хочу цю качку резинову, яка така, а Діма її тримає і з нею грається. І я просто вивалив стільки гівна, я сам не очікував. А він встрибнув, качку залишив, пішов, а я забрав качку, у своєму лайні купався та грався з качкою. Я бачу, як перед моїми очима ця субмарина виштовхується наверх. Зараз, я думаю, зараз такий абордаж буде, просто, ну, і я розумію, що треба тікати. Це почалось з лиця, коли я хочу взяти качку, він не дає, і потім моє лице було таке. А ви думаєте, чого я Артура завжди називаю гімнюком? Ну, тут пряма мова, щоб ви розуміли. Тут воно не просто так. І був такий момент, Артур сходив в туалет на горщику, і дідусь підходить і каже, твій брат, ну, покакав. Треба його підтерти. Я кажу, я не буду. Ні, я не буду. Він каже, ти його рідний брат, іди. Ну, типу, накидай його в такий відповідальний момент. І що? І це вперше і востаннє в житті, коли я взяв ту бумагу і Артуру підтирав зад. Мені здається, ти навіть цього не пам'ятаєш. Крінге! Тому Артур і гівно дуже, дуже міцно пересікаються. Дорогий мій любимий Артур, ти прекрасно знаєш, що батя може пожелати тобі тільки одного. Це здоров'я, любві, а саме головне – денег. Щоб в тебе було денег так, як у батя, щоб везде, в кожному твоєму бардачку лежало тупо грошей. Ах ти с... Не попався, злобе! Заявив, що ти замахнувся? Це він повинен робити, а не ти? Ти що? Причому я замахнувся, а потім такий дивлюсь там, ну, капельниця, такий... Ні, слухай, це стиль респекту, а стиль – це все. Так, головне питання, Артур. Що кажуть лікарі? Скільки тобі тут залишилось бути?
І взагалі, коли ти вже звідси будеш вільний? Рівно тиждень, але... Тобто ти цілий тиждень не будеш зніматися в роликах? Ні, ну почекай, ми ж знімаємо ролики наперед, тому глядач цього не помітить, що мене не було. Єдине, що цей ролик ти бачиш, що зі мною, а наступний може вже бути інший, і він міг знятись заздалегідь. Але все одно, друзі, давайте привітаємо Артура з днем народження. Якщо у тебе зараз є можливість, просто напиши в коментарях якісь приємні речі. Я тобі гарантую, Артур читає всі коментарі. А, і до речі, супер лайк від Magic Five. Це коли ви бачите не просто лайк під вашим коментом, а це буде таки виглядати з кнопочкою M5. Якщо ви побачите під цим відосом пролайканий такий коментар, це особисто Артур робить, тому, будь ласка, пиши в коментарях побажання Артуру і він пролайкає. Поки є час, я тут, я можу всіх вас пролайкати. Мені єдине, що прикро, я не можу зрозуміти, чому Микита не поздравив ніяк, не привітав, не написав, не подзвонив. Хоча того дня народження він привітав, а цей ні, навіть не подзвонив. Артур як брат. Всі секрети, які я можу, я зараз вам розкажу. По-перше, ми з Артуром повністю протилежні. Артур народився в серпні під знаком лев, а я народився в березні під знаком риби. Але мало хто знає, у нас з Артуром є братська татуха, вона знаходиться у нас на голові, причому у вигляді свічки, десь вона ось тут у мене знаходиться. Моя свічка виглядає як вода, а у Артура теж саме, але свічка, яка виглядає така більш вогняна. І ми це зробили як меморіальна татуха один одному, щоб пам'ятати про те, які ми протилежні, але при цьому всьому ми завжди сім'я. І щоб там не було, хоч ми і горимо по-разному, але ми з однієї сім'ї. Артур – сильний холерик. Про це мало хто знає. Він прям такий, він легко збуджується, він коли потрібно і коли не потрібно агресує дуже часто. Що таке? Хто це? Часто і так далі. От, наприклад, зараз люди прийшли, мені пофігу, Артур вже матюкався, попоп злився. От така велика різниця, ми дуже полярні з ним. Але завдяки його характеру, що Артур любить та ненавидить? Як мінімум, я знаю те, що Артур просто тупо ненавидить молочні продукти. Причому, щоб ви розуміли, були дуже, дуже цікаві моменти. У Артура були дуже великі проблеми з їжею. Він завжди погано їв. Він міг їсти десь по 2 години. Навіть було рекорд, здається, був 3 години. Коли він брав до рота їжу і просто тримав її, просто не жував. І з ним вже і гралися, і що там, щоб там тільки не було. І дуже часто був такий момент, коли мама уходить кудись, і Артур мені засовує тарілку і каже, ну, допоможи. Я їв його їжу, а Артур робив вид, що, типу, що це він з'їв. Саме тому він був такий худий, а я все життя був такий товстий, щоб ви розуміли, ось як це виглядало. Я наївний старший брат, який вірив в те, що це мені колись зазначиться, і я врятую свого брата. А тепер стрьомний, але реальний момент життя Артура та мене. Артур колись хотів мене зарізати. Так, шок, але це правда. Друзі, навіть коли реально тяжко, я можу показати магію будь-де. Завдяки цьому мені допомагає новий Magic Box від Magic Five. І так, ти зможеш так само це зробити, тільки встигне, бо їх не так багато, а дивувати треба усіх. Тому погнали. По посиланню знизу. Але пам'ятай, перше правило ілюзіоністів – нікому не розповідай секрет цього фокусу, коли дізнаєшся. Це був момент, коли нашу маму з Артуром забрала швидка допомога, мама поїхала, і в цей момент Артур дивився через вікно, як це все відбувалося. Я хотів забезпечити Артуру спокій, і навпаки, я б тупо забрав цей стілець від Артура, і я не хотів, щоб він дивився, як маму возять на швидкий. Я не хотів взагалі, щоб він, маленька дитина, була біля вікна, щоб, не дай Бог, щоб він там випав чи щось впав. А у нього так ще були проблеми з шиєю, він на все життя став інвалідом, тому що колись впав з вікна. І навіть зараз у Артура є посвідчення інваліда із-за цього. Про це мало хто знає, але це йому ніяк не зашкодило приймати участь в наших челенджах і так далі.
і, до речі, демонструвати екстремальну магію з вогнем або щось інше, або їсти якісь там лези і так далі, що було в цьому ролику або в цьому ролику, де Артур просто робив неймовірне. Я забираю у Артура цей стілець, Артур починає вмикати свого халєріка, кричить на мене, він злий, підбігає на кухню, бере ніж, отак от, і тупо біжить на мене. Я нічого не додумався, як просто тікати з цією табуреточкою. Я швидко закрився в іншій кімнаті, і я тільки отак от тримаю, закриваю, і чую, як Артур шкрябає ножем, кричить на мене, і це було як в реально якомусь фільмі жахів. Борода! Ще цікавий екстремальний момент про Артура. Артур єдиний в команді, та й взагалі, в принципі, наскільки я розумію, єдиний в Україні ілюзіоніст, хто почав свою діяльність з екстремальної магії та демонструвати, що він взяв імператорського скорпіона собі до рота. Це було дуже стрьомно. Потім Артур єдиний, хто в Україні, ілюзіоніст єдиний, хто зашив рота перед камерою, при тому всьому, що не було жодної репетиції. Артур сказав, що я буду зашивати одразу перед камерою, тому що якщо я буду проходити репетицію, то будуть сліди від ушкоджень на губах. Як це було стрьомно. Артурчик, братюня, вітаю тебе з нюхою. Знаєш, у нас, як в мої часи казали так, фартумасті. Не знаю, що це означає, але щось приємне. Так от, фартумасті тобі, здоров'я, миру, перемоги, звичайно. І знаєш, постав мету і йди до неї, не зважаючи ні на що. Давай, братуха, вітаю з нюхою. Я обожнюю його. Це найпозитивніший чувак. Хто це? Ти не знаєш, хто це? Дуже неловкий момент, коли Артура привітала людина, Артур не знає навіть, хто це. Це актор. Ні, почекай, стоять. Комік. Я знав, що це актор. Батько. Наш бандера. А ще у нього волосся на грудях росте так, як у мого діда. І мій дід завжди казав, пущу на грудь, забудешся. Оце та ж сама історія. Там можна просто заблукати, якщо бути там дуже близько. Арам! Арам! Арам, дякую тобі! В мене немає, звісно, таких волосів тут, але дякую. Цікавий факт про Артура. Артур – єдиний ілюзіоніст в нашій країні, хто зробив авторський фокус такого рівня, що той приніс нашій компанії 200 тисяч доларів. Це був статік маркер. Причому він розпіарився настільки сильно, що по сьогодення нас намагаються підробляти, робити китайську копію статік маркеру. Його і досі можна придбати на інших ілюзіонних магазинах, фестивалях і так далі. Також дуже цікавий факт про витвір Артура написали навіть, тільки не пам'ятаю, як називався цей журнал, щось типу New York Times чи щось таке, щось дуже пафосне і дуже круте. Але там написали, що юне дарування з України перевернуло світ магії. І що ви розуміли, на цьому Артур не зупинився. Саме зараз він продовжує робити авторські свої фокуси, які також вражають, але ти їх зможеш побачити незабаром. Я тут знаходжусь, тому що у мене вже як 5 років тримає одна хвороба. Це нирки, в яких зароджуються камінці. Але це в більшість є, і навіть люди, які живуть з цим, і воно в них сидить в цій прям в почках камінці. А у мене вони люблять гуляти. Буває так, що Макдональдс поїси там півроку, потім в тебе сформується камішек, і він потім виходить, і потім в тебе все болить нереально. Така біль, що тільки капельницями це може промивати. Причому зараз тобі 27 років. 27 років. Ну, щоб ви розуміли, друзі, от з дитинства, з самого малих літ, мені завжди казали, слідкуй за своїм здоров'ям, слідкуй. І, до речі, про це казав ще Респект в минулому відосі. Що би я би змінив би, я би, навірно, би по-другому би отнесся к своєму здоров'ю. Би спав би, навірно, більше. Як-то слідив би за здоров'ям. Якщо є можливість, якщо хоч 1% нас почує, це вам буде дуже круто. Слідкуйте вже за своїм здоров'ям. Єдине, що хочу сказати, що навіть в такий день ви всі звертайте увагу, хто біля вас знаходиться. Тому що друзі та родичі пізнаються саме у біді. І навіть в такий день, коли повинно бути свято в мене, зі мною саме ті люди, я кажу не просто про бороду, те, що він прийшов, про моїх батьків, які теж були, а навіть про вас, які дивляться це все, і підтримуються лайками. Ви дуже великі умнічки, тому що саме в цей день, саме важливий для Артура, ви з ним поруч. І завдяки вам
навіть найжахливіші часи ми відчуваємо, що ми не одні. Тому дякуємо за слова підтримки у ваших коментарях. Дякуємо вам за кожну вподобайку, яку ви ставите. Для вас це, в принципі, не важко, а для нас це дуже цінно. І ми в такі моменти реально відчуваємо, що ми не одні, що ми зі своїми рідними, зі своєю сім'єю. Дякую, що ти знаходишся в нашій сім'ї Magic Five. Ми, типа, любимо Артура. На самом деле, мы же не любим. Все.